Покажу, як я роблю тісто для вареників, для пельменів. Взагалі, хороше таке тісто, яке не розпливається. Просте і смачне. Сюди я вже відправила пів столової ложки солі. Додаю одне куряче яйце. Ось так. Одне куряче яйце. Я відварювала картоплю. Ось у мене півлітрова баночка, чуть-чуть неповна, картопляного відвару. Сюди я влила 1,5 столові ложки олії. Проста рафінована олія. Також сюди додаю. І зараз буду сюди додавати борошно, муку. Раніше в рецептах я вам вже казала, що я насипаю перед рідкі суміші, потім засипаю муку. І тепер будемо замішувати. Муки будемо бачити, скільки візьме. Не вся мука однакова. І ще скажу, що завжди тісто не використовую одразу після того, як замісила, а даю хоча б хвилинки 10-15, щоб вона постояла, так як то кажуть, відпочила. І тоді видно, тісто буде хороше на вареники або ні. Якщо воно за той час не схватилось, не зробилось таке більш тугіше, нібито як підсихає, а пом'якло, значить, є велика ймовірність того, що коли ми будемо вже варити вареники, вони можуть у нас розварюватись. Тоді треба буде підсипати трішки муки. І я б порадила для 100% і для 100% гарантії можна додати столову ложку крохмалю. Тут взагалі-то картопляний відвар має вже також трішки крохмалю. Але може бути дуже поганої якості мука. Тоді додаємо крохмаль, підмішуємо. І вареники в нас не будуть розварюватись. Замішуємо тісто круте. Додаємо ще муки. Для цього тіста я взяла картопляний відвар холодний, охолоджений вже, і додала яйце, ну, все, що ви бачили. Ось таке тісто має бути, гарно його вимісили. Тепер залишу його на хвилин 10-15, поки піду робити фарш, щоб зробити трішки пельменів. Все, залишаю ось це тісто. Ось такі варенички і пельменьки получились. Я їх сипаю зразу в таку ось цю мою велику миску. Тут получилося більше половини миски. Ще одна партія доварюється.
І ось таке гарне, тонесеньке тісто виходить. Дуже смачні. Дуже красиві. Ось такі вареники та пельмені получилися у мене з цього тіста. Тісто тонесеньке, ніжне, не розварюється, добре тримає форму. Дивіться. Прозоре, гарне, добре зварене. І, звичайно ж, смачне. Всередині стільки соку. Погано видно, так? Камера не фокусується. Ось, дивіться, бачите? Всередині там сік. А тепер, дивіться, варенички. Також я люблю такі тоненькі, щоб були варенички. Так, звичайно, краще було б ножиком відрізати, та я не взяла. Дивіться, начинки багато. Тісто тоненьке. Видно вам? Бачите, тонесеньке тісто, багато начиночки. Спробуйте, не пошкодуєте. Дякую за перегляд відео. До нових зустрічей. Не забувайте підписуватись, писати коментарі, ставити лайки.